Сьома в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Один український військовий поранений минулої доби на Сході. Бойовики півдесятка разів атакували опорні пункти об'єднаних сил. Кілька обстрілів провели із забороненої Мінськом зброї. Найгарячіше було поблизу Світлодарська. Там противник атакував із мінометів, гранатометів та БМП. Під ворожий вогонь потрапили і захисники Луганського, Авдіївки, Красногорівки та Гнутового. Європарламент ухвалив резолюцію щодо ситуації в Азовському морі. Документ передбачає посилення санкцій щодо Росії у разі ескалації конфлікту в акваторії. Йдеться, зокрема, про надмірні перевірки Москвою комерційних суден під прапорами України та країн ЄС. Євродепутати засуджують такі дії Федерації, хоча не заперечують самого права на перевірки, але наголошують, Москва, цитую, не повинна зловживати цим правом чи застосовувати його з політичних міркувань. Кінець цитати. Президент Порошенко подякував Європарламенту за цю резолюцію і висловив сподівання, що санкції щодо Росії будуть запроваджені. А у вітчизняному МЗС зазначили, ця резолюція – додатковий аргумент на захист українських інтересів у морському трибуналі. Українцю Олегу Сенцову присудили премію Сахарова. В Європейському парламенті вважають, що режисер незаконно засуджений у Росії, є символом боротьби за звільнення політв'язнів усього світу. І вкотре закликали Москву відпустити бранця. Присудження відзнаки Сенцову Петро Порошенко назвав дуже вчасним сигналом підтримки у вкрай тяжкий момент життя українського патріота. Глава держави висловив сподівання, що ця подія пришвидшить звільнення політв'язня. Премію Сахарова за свободу думки вручають уже 30 років поспіль за винятковий внесок у боротьбу за права людини у всьому світі. Ми вирішили номінувати Олега Сенцова, бо вважаємо його невинним. Він провів за ґратами понад 4 роки. 14 травня він розпочав голодування із закликом до російської влади звільнити близько 70 українських в'язнів, утримуваних у Росії та Криму за політичними мотивами. Завдяки його мужності та рішучості, наражаючи своє життя на небезпеку, кінорежисер Олег Сенцов став символом боротьби за звільнення політичних в'язнів, що утримуються в Росії і в усьому світі. Вручення премії Сахарова відбудеться 12 грудня в Європарламенті. Оскільки сам Сенцов перебуває у російській тюрмі, за відзнакою до Франції вирушать його сестра Наталя Каплан та адвокат Дмитро Дінзе. Грошову премію у розмірі 50 тисяч євро Наталя Каплан обіцяє покласти на банківський рахунок, де вона чекатиме власника. А у разі потреби сестра передасть кошти дітям Олега Сенцова. Справу іншого бранця Кремля Павла Гриба повернули до суду у Ростові-на-Дону. Українці звинувачують у підбурюванні до тероризму. Перші судові слухання розпочалися ще влітку. Згодом матеріали справи направили на доопрацювання прокурору. Дату нових засідань ще не визначено, повідомили у прес-службі суду. Нагадаю, 19-річного Павла Гриба обманом виманили в Білорусі, а там юнака затримали російські спецслужби. Йому закидають підготовку терактів у Сочі. Українець провину не визнає. Ветеран АТО Юрій Дмитренко виборов срібло на іграх нескорених. Спортсмен став другим у метанні диска, випередивши легкоатлета з Естонії. Медаль вже 12-та в скарбниці української збірної. На цьогорічних змаганнях у Сіднеї команда здобула 3 золотих, 3 бронзових і 6 срібних нагород. А Миколаїв зустрів своїх героїв – морських піхотинців 36-ї окремої бригади. Напередодні бійці повернулися зі сходу країни. З квітами, прапорами та повітряними кульками містяни чекали армійців із самого ранку. Подивимося, як це було. Герої колоною прямують проспектом Героїв України. Маршрут від парку Перемога, центральними вулицями і до меморіалу воїнам загиблим в АТО. Бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти й самі щойно повернулися додому зі сходу. Перехожі зупиняються, аби подякувати морпіхам. Знімав іменно воєнних, щоб показати весь мир, що є у нас такі захисники. З радістю, і ще раз з радістю, з благодарністю. Большое їм огромне спасибо. Ребят треба підтримати і показати, що ми благодарні, солідарні з ними.
А на головній площі відрання на морпіхів уже чекали рідні та небайдужі містяни. Інна з синьо-жовтими квітами видавляється з-поміж сотень військових свого коханого Володимира. Чоловіка чекала довгих 10 місяців. Мужній, батько трьох дітей. Ніколи не ховався за моєю спиною, ніколи не боявся. Нічого не боявся. Ні, боявся. Кожен боїться. І неправда, коли кажуть, що не бояться. Всі бояться. Це нормальне відчуття. Але наш папа – герой. Ми дуже йому вдячні і вдячні всім, всім хлопцям. Дякуємо вам всім. Подякувало бригаді військове керівництво за те, що успішно впоралися з бойовим завданням. Слава Україні! Герої! Слава! Бригада мала честь виконати визначене завдання з оборони територіальної цілісності нашої держави, дати відсіч ворогу і втримати ті рубежі, які були нам визначені для виконання бойового завдання. Це південний форпост нашої держави, це Приморський напрямок, Маріуполь і найближчі населені пункти. Не минулося й без втрат. Лише за цю ротацію в бригаді загинули 12 бійців. Їх ушанували хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятного знаку полеглим героям. Тепер морпіхів чекає відпочинок, а далі півроку підготовок до нових бойових завдань. Анастасія Старовойт, Марина Михайловська, Олексій Уменський. Новини, телеканал Інтер. Пентагон спорядить кілька сотень солдатів на кордон із Мексикою. Військові дбатимуть про матеріальне забезпечення, встановлюватимуть намети, допомагатимуть із транспортом та іншими потребами, повідомляє агенція France Press. Як відомо, до південного кордону США прямує караван мігрантів із Центральної Америки. Тисячі чоловіків, жінок і дітей тікають від насильства, злиднів та корупції на батьківщині. За деякими даними, їхня кількість сягнула вже 10 тисяч людей. Я хочу передати президентові Трампу, що ми звичайні працьовиті люди, які можуть допомогти країні. Нас дискримінують за те, що ми бідні, але ми хочемо і можемо працювати. Як він може казати дитині або матері, що вони терористи? Ми не терористи і не злодії. Ми прості люди, які хочуть допомогти своїм сім'ям. В аеропорту Бухареста через загрозу вибуху терміново сів літак, що прямував з Кутаїсі до Варшави. Про ймовірну бомбу на борту повідомила телефоном жінка. Як з'ясували правоохоронці, дзвонила вона з летовища у Грузії. У салоні літака прибували 173 пасажири, усіх евакуювали. Ані в їхньому багажі, ні в салоні лайнера вибухівки не виявили. Філіппінський остров Боракай знову запрошує туристів. Пляжі узбережжя прибрали від сміття, а море вирує бірюзовими хвилями. Місцеві з нетерпінням очікують відпочивальників, адже через бруд та нечистоти на острові півроку сиділи без роботи. На генеральне прибирання острів Боракай закрив президент країни Родріго Дутерте. Мовляв, за останні роки колись райська місцина перетворилася на вигрібну яму. Справді, неконтрольований наплив туристів призвів до того, що на пляжах були гори сміття, а каналізація стікала просто в море. Місцевим жителям влада дозволила повернутися на острів на тиждень раніше, ніж відбудеться його офіційне відкриття. Люди в захваті від покращених пляжів, але не приховують, що найбільше чекають на туристів, адже від них залежить їхній прибуток. Ми всі не можемо дочекатися, коли знову приїдуть туристи. На узбережжях тепер так гарно, так чисто. Скоро відпочивальники побачать, як у нас добре стало. Коли це станеться, нарешті окупляться ці місяці тяжких випробувань. Відтепер на острові нові правила. Головне з них – категорична заборона курити і вживати алкогольні напої на пляжах та в громадських місцях. Тепер забруднити острів буде непросто. Уряд запровадив такі жорсткі закони, що не залишають шансів знову перетворити цей рай на стічну канаву. Та й приїжджих тут поменшає. Сюди щодня пускатимуть не більш ніж 19 тисяч людей. Крім того, понад половина готелів острова поки що не отримала нових ліцензій, а тому ще закрита. Тож тільки 115 із 400 відчинять двері сьогодні до приїзду перших туристів. –
Їхні власники довели, що дотрималися природоохоронного законодавства під час зведення своїх готелів та прокладання каналізації. За це отримали акредитацію. А в тих, які не дістали дозвіл, є два варіанти. Або самостійно знести незаконно побудовані конструкції, приміром, розташовані на відстані менш ніж 30 метрів від води, або ж назавжди закрити свій бізнес. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Такі найцікавіші новини на цю годину. Більше розповімо вам вже о 8:00. Тоді побачимось. Бадьорого ранку.